Виставка фоторобіт лос-анджелеського кореспондента Сергія Лойка «Пекельний аеропорт» пройшла в Миколаєві місяць тому. Тоді вдалося зібрати під час аукціону 50 тисяч гривень. Найвідоміші миколаївці за 2 години розкупили всі експонати. Таким чином долучились до благодійної акції на підтримку поранених бійців. Безусловно, хочеться в першу чергу поблагодарити всіх тих, хто участвував в цій виставці, всіх тих, людей, хто проявили своє бажання і хто приобрели ці картини. Закупити нове медичне обладнання для військового госпіталю на вирочені кошти – ініціатива організаторів виставки. Миколаївські кіборги протягом декількох місяців захищали Донецький аеропорт. Деякі в боях отримали поранення. Тому не з чуток знають, чого потребують військові лікарі. Після війни хочеться, щоб менше було ребят проблем. Я сам з цим всім сталкивався. Це дуже важливо і потрібно. Для всіх ребят, які були ранені, дай Бог, щоб це вже все наконец-то закінчилось. 2 компресорних інгалятори, 6-канальний кардіограф, монітор добового артеріального тиску, електрохірургічний апарат. Медики такому поповненню раді, адже нове обладнання дасть можливість оперативно діагностувати і лікувати пацієнтів. Наприклад, даний апарат, тобто не треба таскати з собою балон з кислородом, це вже удобно. Тобто можна взяти любую розетку, включив, і вже пацієнт отримує кислородну інгаляцію. Спілка військовослужбовців і надалі проводитиме благодійні акції на потреби госпіталю. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.